«Нафтогаз України» виграє суди в «Газпрому». І в боротьбі за енергетичну незалежність ця компанія є стратегічно важливою для країни. Давай будемо чесними один з одним із глядачами. Однак юристи, які працюють з наглядовою радою «Нафтогазу», пов'язані з компанією того ж таки російського «Газпрому». Головне, вона досягає результату. Та яка ціна результату? Чому саме іноземна компанія вдруге поспіль виграє тендер на надання юридичних послуг для українського «Нафтогазу»? І до чого тут заступник голови ДФС? Дивіться далі. Про існування наглядової ради, а тим більше тендер на надання юридичних послуг для неї, мало кому відомо. Однак в цій історії крутяться великі гроші та сумнівні зв'язки. В принципі, є три найголовніші задачі наглядальних советів. Во-первых, це представляти інтереси собственника. Во-вторых, це контролювати роботу менеджменту, правління компанії. И третье – это советовать. И как бы самая такая важная задача – это вместе с менеджментом компании это работать над стратегией компании и контролировать, как менеджмент эту стратегию воплощает. Ну, по большому счету, наблюдательный совет – это такая прослойка между собственниками и менеджментом. Та про все послідовно. У 2016 році компанія «Нафтогаз України» оголошує про тендер на надання юридичних послуг для наглядової ради. Участь беруть 4 компанії, одна з них – іноземна. Найвигідніша пропозиція була в юридичної фірми «Василь Кісіль і партнери» за ціною 5 719 998 гривень та 12 копійок. Саме вона і виграла тендер, але ненадовго. Вже в лютому наступного року юридична фірма листом повідомила про відмову від укладання договору без пояснення причин. До речі, їх немає навіть у протоколі засідання тендерного комітету. А після цього автоматично переможцем стає угорська компанія «Андре Кукінстеллер Удведі і Рода» з пропозицією у без однієї гривні 6 мільйонів. І тут починається найцікавіше. Андре Кокінстеллер «Удведі і Рода» є членом єдиної міжнародної мережі юридичних фірм комерційного бренду «Кінстеллер». З його представництва у Києві відкрили ТОВ «Кінстеллер», керівником якого є скандальний адвокат та звільнений заступник голови ДФС Костянтин Лікарчук. І судячи з листа, який надіслали до наглядової ради з угорського офісу юридичної фірми, представляти інтереси ради буде людина, яка працює в українському офісі. Ось лист відповідності фахівця Олени Кучинської вимогам. А це головний сайт міжнародної компанії, де вказано, що пані Олена дійсно займалась наданням юридичних послуг наглядовій раді «Нафтогазу». А в керівника Костянтина Лікарчука також в списку об'єктів, з якими він працював, є «Нафтогаз». Та водночас у жодного з працівників угорського «Кінстеллер», який і виграв тендер, такої інформації немає. А зараз нагадаємо, хто такий Костянтин Лікарчук і чому його втручання в роботу наглядової ради може бути небезпечним. Мабуть, найголовніше, що міжнародний юрист, так себе позиціонує сам Лікарчук, був позбавлений права працювати адвокатом протягом року, адже він порушував присягу та розголошував дані своїх клієнтів. Непоганий такий факт, враховуючи, що він працював з «Нафтогазом». Крім того, представляв інтереси рейдерів у гучній справі із захопленням «Росток-холдингу». Та наостанок, за декілька місяців роботи на посаді заступника голови Державної фіскальної служби, завдав державі багатомільйонних збитків і з ганьбою був звільнений. Тому ми вирішили поспілкуватися з ним особисто і, маючи його мобільний номер телефону, спробували отримати коментар. Пане Костянтин, хотіла поспілкуватись стосовно компанії «Кінстеллер». Наступного дня ми навідались до офісу української фірми, куди зайти сторонньому з вулиці неможливо. Тому ми відрекомендувалися потенційними клієнтами фірми і потрапили у приміщення. Але вже за традицією всіх антигероїв, саме цього дня пан Лікарчук летить з робочим відрядженням за кордон і, відповідно, не може приділити нам час. Ми довго мовляємо працівників фірми хоча б завізувати наш запит на коментар, але чуємо категоричну відмову.
Мы, к сожалению, это не можем принять и подписать, потому что мы с вами ни в каких отношениях не находимся. В пошуках відповіді на наші запитання ми звернулись до компанії, яка спочатку виграла тендер. Та не отримавши жодної реакції на запит, ми поїхали до офісу установи. Там нас запевнили, що наразі ніхто не може поспілкуватися з нами і пояснити причину відмови від підписання договору. Аргументи, як завжди, залізні. Хто не має потрібного юриста, той взагалі бажання будь-що нам коментувати. Альона, добрий день. Відпишу вам, як тільки матиму відповідь. Сподіватимусь, сьогодні до кінця дня. Альона, на жаль, не зможемо прокоментувати ваші запитання. У пошуках відповідей ми знайшли інформацію, куди цікавішу за все, що знали до цього. Дивіться самі. Це офіційний сайт міжнародної юридичної компанії «Кінстелер». А це перелік співробітників угорського «Андреко Кінстелер Удьведі і Рода», яке, власне, якщо ви не забули, виграло тендер і мало працювати з наглядовою радою українського «Нафтогазу». І саме у провідного партнера угорської фірми в переліку об'єктів, над якими працювала пані Андреко, є компанія російського «Газпрому». Тобто виявляється, що цю інформацію в тендерному комітеті не перевіряли взагалі. Або для них це не стало вагомим аргументом. І головне – це низька вартість послуг порівняно з іншими компаніями. Компанія обирає собі постачальника послуг, вона дивиться на досвід, вона проводить якусь експертизу цієї компанії. І головне – вона досягає результату. «Нафтогаз» досяг того результату, який ми за 25 років незалежності України жодного разу подібних масштабних виграшів українська держава чи українські державні компанії, які представляють Україну, не досягали. Дійсно, Україна виграє суди «Газпрому». І навіть якби було інакше, ми б не раділи такій сенсації в матеріалі. Однак в період ворожнечі та газового протистояння такий момент біографії провідного партнера компанії мав би як мінімум насторожити тендерний комітет. Та відповіді стосовно цього нам не вдалося почути, так само, як і народному депутату Оксані Продан, яку також зацікавили юридичні послуги для «Нафтогазу». На моє депутатське звернення до ПАТ НАК «Нафтогаз України» від 28.08.2018 року щодо надання інформації про те, чи були укладені ПАТ НАК «Нафтогаз України» у період із 2014 по 2018 роки інші договори про надання юридичних послуг, було відмовлено у наданні відповіді на депутатське звернення. Чомусь інформацію про юридичні послуги приховують всі герої нашої історії. Однак це не завадило угорській фірмі вдруге виграти тендер на надання юридичних послуг. Цього разу їхня вартість становить понад 12 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж минулого разу. Новий договір уклали в кінці 18-го і діятиме він увесь наступний рік. А хто дійсно займатиметься юридичним супроводом наглядової ради «Нафтогазу», ми так і не дізнались. Ключового героя розслідувань. На момент виходу сюжету в ефір ми не отримали відповідей від наглядової ради та тендерного комітету НАК «Нафтогаз». І знову ж таки зіштовхнулися з дивними аргументами стосовно порушень термінів. Щодо цього, згідно із законом України про інформацію, ми мали отримати відповідь від державної компанії. Тому історія є незавершеною. І про відповіді, які ми сподіваємось отримати, повідомимо вас у наступних випусках.